Днем незалежності, країна! Миру тобі і злагоди! Люба країна, ми тебе дуже кохаємо, насправді. Ти для нас саме чудова, навіть, в всьому світі. Ось. Ми за тебе боремося, ми робимо так, щоб ти була незалежна, незалежна від всіх. Ми зробимо, щоб ти була саме найкраща у світі. А, з днем народження, Україна! Бажаю всім щастя. Незалежності України хочу поздравити. По-перше, це нашу доблесну 30-ту бригаду, 2-й батальйон. Дай їм Бог здоров'я, щоб вони всі були живі, здорові, вернулись додому швидше. Ну, і всій Україні з праздником, з Днем Незалежності України. 24 роки, як ми здобули незалежність. І ми вільні, і хочемо бути вільні далі, і будемо за це боротися. Ну, щоб тобі було завжди добре, ти ніколи не страждала від всяких поганих. Сьогодні праздника, поздравляємо нашу Україну, дуже желаємо їй свободи, независимості. Ой, ну і, в общем-то, все, цього буде достатньо. Нам всім для щастя, спасибо. Можна багато що сказати. Ну, якби зараз не той час, вже поговоримо тоді, коли ми насправді будемо незалежні, і ти теж будеш незалежна. Хотілося б, щоб це настало скоріше, ну, поки що все, що від нас залежить, ми робимо. Рости, цвіти, будь яскрава, ми тебе дуже любимо. І я горжусь тим, що я народився на Україні. Слава героям! Тебе, моя люба Україна, з днем народження. Бажаю тобі найголовніше — це миру.